Дождь знайшовий сиде, трава зеленіша. І стрибнув через паркан на той бік. Врешце, вони ж дарують тобі світ, який я б ніколи не змогла. Що ж, сподіваюсь, ти пишаєшся собою і своїм рішенням. Так сподіваюся те, чого ти так хочеш навіть більш. Тепер ти вільний від болю життя, яким ти жив раніше. Тепер ти скажеш те, що мав би давно, щоб піти. Вилежаючись у пасті, ти не зможеш ми жити. Зараз вже ти маєш дещо нове. І шкода, що тобі важко було. І шкода, що краще бути не змогла. Та Богу, вони врятували тебе. Тож отримав те, що так хотів ти. Тож здійснив свою недавну мрію свою. Добре це тобі, добре це тобі, тобі. Тож ти відчув смак ідеального життя. Тож ти отримав те, що мав. Добре тобі, добре тобі. Тобі не спало на думку пошкодувати. Тобі невідомо, що помилитися міг. Весело було, діваюсь, що так, поки ти тягнув мене на дно. Говориш те, що хочеш ти, і граєш те, що хочеш ти. І якщо хтось заважатиме тобі, ти кинеш їх на дно. Та це куди не використовував мене, тобі зі мене там від цього. Давай я не буду проти цього. Я стану пекою на волі відпущу тебе, не буде добре тобі. Чи буде це добре тобі, тобі, тобі? Я буду сидіти славши руки, поки слухаєш шоу, що робиш ти. Це буде добре тобі, добре тобі, тобі, тобі. Мені треба подумати, але чого то не не втекти. Не зможу стати, що написав, не забрати всі слова, що сказав. Чи зможу змінити історію, що наказав, боїсь, що з колії зійшов. Бо реки так болять, свищать. Я маю знайти спосіб це зупинити. Лиш дайте втікти. Я отримав ти, що так втікти. Тож мій давню ти здійснив. Добре тобі, добре тобі, тобі, тобі. Якщо не потрібно життя, то що я дуже нова. Добре тобі, добре тобі, добре тобі, добре тобі. Я ти що хотів так?